Останні 10 років ВІЛ-інфікований Віталій приймає антиретровірусну терапію. Завдяки цим препаратам чоловік живе повноцінним життям і не інфікує інших. Але на всіх хворих цих медикаментів не вистачає. Из 130 тысяч, которые сегодня известны в Украине, что у них есть ВИЧ-инфекция, имеют доступ к лечению только 60 тысяч человек. Значну частину препаратів надає глобальний фонд боротьби зі СНІДом. Наразі частково надійшли медикаменти, які замовило Мінохорони здоров'я. Але їх, знову ж таки, вистачить не всім. Лише 30% ВІЛ-позитивних людей будуть забезпечені за рахунок оцих ліків. Препарати для антиретровірусної терапії до України привіз дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Про це з ним домовилось профільне міністерство. Наступні будуть надходити в найближчі місяці. Загальна поставка забезпечить половину ВІЛ-інфікованих на півроку лікуванням. Саме через цю організацію препарати закуповують понад 70 країн світу. Усі медикаменти схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Тому в міністерстві радіють, що якісні ліки нарешті надійшли. Обіцяють, наступну партію не доведеться чекати так довго. Підготовчий процес з боку міністерства був півроку, але 16-й рік вже цього півроку не буде потребувати. Ми переходимо до поставок, до планування закупівель 16-го року абсолютно підготованими. Окрім препаратів для ВІЛ-інфікованих, надійшли й довгоочікувані вакцини. Деякі з них в Україні не бачили ще з минулого року. Це вакцина від кору краснухи паротиту, 277 тисяч доз на більше ніж 1 мільйон доларів. Це перша поставка, ще будуть наступні поставки. Ми наступного тижня починаємо відвантаження в регіон відповідно до наказу про розподіл. І заклади почнуть отримувати вже наступного тижня цю вакцину. Наступну партію дитячих вакцин очікують до кінця 2016 року. Це дасть змогу щепити мільйон українських малюків. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта».